Ми на майже відремонтованому Деволанівському узвозі. Близько 4 років тут тривав ремонт і врешті за 200 мільйонів гривень мерія нарешті завершує роботи. Зараз позаду мене вже наносять суцільну лінію, аби міг курсувати транспорт, і я навіть встигла вже залізти в цю фарбу. Основною метою відновлення дороги на офіційному сайті мерії зазначено розвантаження руху у центрі Одеси. Місцеві ж кажуть, поки вулиця перетворилася на безкоштовну парковку. Я раніше могла проїхати, навіть з ремонтом, попасть швидко домой. Зараз я розумію, я буду в пробці стояти, щоб попасть в паркінг. Мені кажеться, це краще зробити одностороннє рухання. Пускай буде вища вулиця, вот этот польський спуск в одну сторону, а Деволанський спуск в другу сторону. Я як водитель за те, щоб тут, звісно, був відкрит проїзд, хоча б в одну сторону. Но других варіантів нет, як тут центр об'їхати. Якщо вони запланували, як от зроблять в одностороннє, допустимо, в ту сторону, а, допустимо, польський наверх, тоді, думаю, буде, звісно, розгружено. У тому, що в подальшому вулиця виконуватиме своє призначення, має сумніви член депутатської комісії з питань транспорту Петро Обухов. Вулиця Єврейська, вона в дуже поганому стані, жоден водій не захоче заїжджати через неї. І ця дорога, вона фактично подовжує шлях тих, хто хоче поїхати на вулицю Приморську. І поки там не буде дуже величезних заторів, які бувають десь останнім часом дуже рідко, ніхто не буде користуватись. І фактично це вулиця-парковка. Проте, зазначає Обухов, після ремонту зменшився ризик затоплення митної площі. Помітили зміни і місцеві жителі. Однак, кажуть, реконструкцію узвозу варто продовжити. Звісно ж, і краще в тому сенсі, що вже не затоплює, так як раніше. Хочу сказати, це дуже неудобно було все це час, 2-3 роки, скільки йшов ремонт. Паркінги наші в нашому домі постійно були грязні. Я пробивала кілька разів колеса. Що вам хочу сказати? Машини проїжджають. И в квартире как будто бы тревога или ракета летит. Это из-за кирпича. Вы тут поруч живете? Да. Мои окна выходят прямо на этот спуск. Недовольна я. Ремонт, как бы дорога окей, асфальт, тротуары хорошо, а вот все остальное в плачевном состоянии. Хотелось бы, конечно, чтобы... Приняли немножко грязно. Да. Очень грязно, да. Бомжи, вон там недавно шашлыки-то они там жарили. Здесь было не очень, хлама много, а с ремонтом это хорошо. Такое место для Одессы знаковое, достаточно мрачное было. Сейчас мне приятно, я даже сделал пару снимков, чтобы отослать сыну. Мне нравится этот ремонт, может быть он очень дорогой, но Одесса достойна этой улицы. Теперь осталось только отремонтировать и реставрировать дома, которые вдоль этой прекрасного спуска.